Підсумки тижня на ОМ-ТІВІ. Президентка Молдови Майя Санду заявила, що ЄС має розробити еквівалентну версію плану Маршалла США часів Другої світової війни для фінансування проєктів розвитку в Молдові й Україні. Подібно до того, як після Другої світової війни Західній Європі був запропонований економічний рятувальний круг у вигляді американського плану Маршалла, Молдова і Україна потребують чітко сфокусованого еквівалента 21-го століття від Європейського Союзу, сказала Санду на щорічній бюджетній конференції ЄС у Брюсселі. Підписаний колишнім президентом США Гаррі Труменом у 1948 році план Маршалла, названий на честь тодішнього держсекретаря Джорджа Маршалла, надав мільярди доларів економічної допомоги європейським країнам, спустошеним Другою світовою війною. Зазначається, що Молдова, яка разом з Україною минулого року отримала зелене світло для початку переговорів про вступ до ЄС, має другий найнижчий ВВП на душу населення в Європі. План Маршалла був розроблений, щоб показати виснаженому континенту, що капіталізм і демократія є кращим шляхом, ніж будь-що запропоноване комунізмом. Сьогоднішня сучасна версія також повинна запропонувати подібну надію тим з нас, хто прагне членства в ЄС, додала президентка Молдови. Санду неодноразово підкреслила, що бюджет блоку має не лише фінансувати критично важливі зелені, цифрові та інфраструктурні проєкти, а також має бути спрямований на захист цінностей, які знаходяться під загрозою з боку сил з темним баченням для європейського континенту. Нам все ще потрібно зробити все це, але нам також потрібно інвестувати в порятунок життів, відновлення миру та захист свободи в ключові моменти історії, додала вона. Санду висловила оптимізм щодо здатності Європи протистояти викликам безпеці, пов'язаним із триваючою агресією Росії проти України. Європа завжди активізувалась і знаходила ресурси, щоб допомогти, тому що ми, європейці, віримо, що поширення зла можна зупинити лише через розширення добра. Єврорада 14 грудня 2023 року ухвалила рішення про початок переговорів щодо вступу до Євросоюзу з Україною та Молдовою, а також надала статус кандидата Грузії. У кінці грудня президентка Молдови Майя Санду попросила підтримати її повторне висунення на займану посаду під час виборів восени 2024 року. Тоді ж вона хотіла б провести загальнонародний референдум щодо членства в Європейському Союзі. Санду наголосила, що референдум про вступ Молдови до ЄС пройде без Придністров'я. 25 січня президентка Молдови Майя Санду розпочала консультації щодо організації референдуму про вступ країни до Європейського Союзу. 19 березня Санду попросила парламент Молдови призначити референдум про вступ у ЄС. Конституційний суд визнав такий референдум законним. Коли Молдова почне переговори про вступ до ЄС, її прогрес розглядатимуть окремо від України, попри те, що обидві країни отримали статус кандидата одночасно, заявив посол Європейського Союзу в Республіці Молдова Яніс Мажейкс. Державний секретар США Ентоні Блінкен розкритикував Китай за постачання обладнання російській оборонній промисловості, заявивши, що китайці не можуть дотримуватися обох сторін у пошуках припинення конфлікту та покращення відносин між Пекіном та Європою. Виступаючи на Всесвітньому економічному форумі в Саудівській Аравії, Блінкен сказав, що США співпрацює з Китаєм від початку російської агресії проти України і закликає не надавати зброю Росії. Я вважаю справедливим сказати, що Китай безпосередньо не постачав Росії зброю, ракети, боєприпаси. Іран це робить, Північна Корея це робить. Проте Китай надає неоціненну підтримку оборонно-промисловій базі Росії, яка допомагає Росії справлятися з величезним тиском, який чиниться через санкції, експортний контроль та інші заходи, наголосив Блінкен. Держсекретар США зауважив, що за останній рік у галузі виробництва боєприпасів, ракет, танків і бронетехніки Росія виробляла їх швидшими темпами, ніж будь-коли у своїй сучасній історії, в тому числі під час холодної війни як Радянський Союз. Як їй вдалося це зробити? Тому що Росія отримує масові надходження верстатів, мікроелектроніки, оптики, переважно з Китаю. Зараз це предмети подвійного використання, але ми дуже чітко знаємо, куди їх так багато. І це створює дві проблеми. Це дає можливість Росії продовжувати агресію проти України.
Отже, це увічнення війни, якій, за словами Китаю, він хотів би покласти край, як і всі ми, пояснив Блінкен. Він підкреслив, що це також дозволяє Росії відновити оборонно-промислову базу, яка, як глибоко стурбовані країни Європи, буде налаштована проти них, якщо Україна програє у війні. За словами держсекретаря США, в той час, коли Китай прагне покращити відносини з країнами Європи, він також створює найбільший виклик європейській безпеці з часів закінчення холодної війни. Є інформація, що Китай надає причал для російського вантажного судна, яке перебуває під санкціями США і причетне до постачання зброї з Північної Кореї до Росії. 25 квітня стало відомо, що Китай допомагає Росії досягти військових цілей в Україні, продовжуючи продавати Москві такі товари, як технології БПЛА та інгредієнти для пороху. Прем'єр-міністерка Литви Інгріда Шимоніте заявила, що повернення військовозобов'язаних громадян України додому потребують обговорень на рівні Європейського Союзу. Очільниця уряду Литви підкреслила, що її держава може допомогти Україні, вживши певних заходів, але щодо деяких питань слід проконсультуватися на рівні ЄС. Можливо, ми могли б шукати якісь способи, щоб при розгляді питання про продовження посвідки на тимчасове проживання переконатися, що людина виконала свій мобілізаційний обов'язок або звільнена від нього. Але тут нам потрібно співпрацювати не лише з українською владою, а й ширше, адже наразі ЄС надає так званий тимчасовий захист українцям, зауважила Шимоніте. Також вона додала, що тимчасовий захист для громадян України є універсальним, і гарантії, що вони отримують в ЄС, дуже широкі. Тому зрозуміло, що це питання не однієї чи двох держав. 23 квітня низка українських консульств призупинила видачу документів для українців призовного віку. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба підтвердив цю інформацію. Згодом у МЗС дали роз'яснення щодо порядку отримання консульських послуг для чоловіків мобілізаційного віку. Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив, що його країна готова допомогти Україні повернути чоловіків призовного віку, щоб вони виконали свій громадянський обов'язок. Міністр оборони Литви Лаурінас Кащунас заявив, що необхідно подумати про те, як допомогти Україні повернути чоловіків призовного віку, які виїхали з країни. 25 квітня повідомлялось, що представник Державного департаменту США в Брюсселі Деніел Сайзек вважає складним питанням рішення України призупинити надання консульських послуг чоловікам, які підпадають під мобілізацію. У неділю 28 квітня у столиці Грузії Тбілісі проходить акція проти законопроєкту про прозорість іноземного впливу під гаслом «Ні російському закону, так Європі». Зазначається, що в акції беруть участь представники опозиції, громадянські активісти та пересічні громадяни. «Ми хочемо, щоб Грузія була країною-членом Євросоюзу. Зараз у нас є вікно для цього процесу, яке може зачинитися. Це російський закон, а Росія завжди була нашим ворогом. Погано чинила з нами ще з часів Георгіївського трактату і завжди виступала проти нас. Тому ми не хочемо, щоб нас щось об'єднувало з Росією. Америка, весь Захід зробив із цього приводу заяву. Небезпека загрожує навіть візовому режиму з ЄС. Йдеться не просто про санкції щодо Іванішвілі. В такому випадку може постраждати кожен громадянин», – заявила одна з учасниць мітингу. 7 березня 2023 року парламент Грузії схвалив у першому читанні законопроєкт про прозорість іноземного впливу, який значною мірою наслідує російський закон про іноземних агентів. Після цього в країні спалахнули протести. Поліція застосувала до учасників акції сльозогінний газ. На ранок 8 березня було відомо про затримання біля будівлі парламенту 66 учасників мітингу. Опозиція натомість оголосила про нові протести. У ЄС попередили Грузію про серйозні наслідки в разі остаточного ухвалення законопроєкту про іноагентів. Уже 9 березня політрада «Грузинської мрії», «Сили народу» та парламентської більшості відкликала закон. Пізніше парламент країни відхилив цей законопроєкт у другому та остаточному читанні. Проте вже 17 квітня парламент у першому читанні вдруге ухвалив скандальний закон про іноагентів. Учасники акції протесту зібрали людний мітинг і вимагають зустрічі з прем'єром. Це були підсумки тижня. Формуємо інфопростір разом!